Ми будемо мати можливість комплексно підходити в плані лікування наших пацієнтів, починаючи від амбулаторного лікування, обстеження, стаціонарного лікування, такої роботи чисто експертної, до виписки і до психореабілітації, яка на сьогоднішній день є дуже потрібною. Таким людям потрібна підтримка, а якщо вони тим більше повертаються в стрій і продовжують військову службу, то їх потрібно супроводжувати, надавати їм допомогу моральну, психологічну, якусь практичну, давати якісь практичні поради.